Ціні процеси відобразилися і на Київпастрансі. Там набирають охочих на курси водіїв трамваю, тролейбусу та автобусу. До навчання запрошують чоловіків та жінок віком від 21 року. У компанії кажуть, особливо чекають саме жінок, які хочуть стати водійками. Навчання, до речі, безкоштовне і триває усього 3 місяці. Про особливості такого курсу – далі в нашому сюжеті. Тендітними руками Інна Капранова впевнено керує 17-тонним трамваєм. До навчання жінка навіть машину не водила і не мала водійського посвідчення. Більше того, це її перша робота в житті. До цього я не працювала. Я займалася домашніми справами, вирощувала дітей. Дорослий син вже не потребує уваги мами, а ось рідному місту Інна потрібна як ніколи. Через брак водіїв інтервали руху в усіх видах громадського транспорту від метро до автобусів суттєво збільшилися. До повномасштабного вторгнення інтервал там був, маршрути різні, інтервали різні. Скажімо так, було десь до 2 хвилин, десь 3-3,5 хвилини. На сьогоднішній день на деяких маршрутах це буває до 15. Якщо дефіцит кадрів продовжуватиме зростати, на зупинках доведеться чекати і по півгодини. Тому «Київпастранс» активно шукає водіїв і водійок, яких готовий навчати безкоштовно. Єдина вимога до кандидатів на навчання – вік старше 21 року. Гендер не має значення, освіта не має значення, досвід роботи теж не потрібен і навіть не потрібне водійське посвідчення. Попереднє навчання триває 3,5 місяці і далі 1,5 місяці практика стажування з водієм. Для Інни 3 місяці теоретичних і практичних занять пролетіли непомітно. Навчання – це дуже чудовий час, дуже чудовий. Такий колектив, і викладачі, і група. Мені з людьми повезло. Далі – екзамени. Практичний приймають в депо. А теоретичний іспит нічим не відрізняється від іспиту для інших водійських категорій. Тому його здають в центрах МВС і там видають посвідчення. Посвідчення водія, які отримують кандидати у водії на транспортні засоби категорії Т, нічим не відрізняється від звичайних посвідчень водія. От саме бланк посвідчення водія. Ми бачимо зі зворотнього боку перелік категорій, які наявні в ньому, та категорія Т, яка нас цікавить саме. І може бути тільки позначка Т і все? Так, саме так. Можливо, тільки позначка Т. Інна вже з правами проходить стажування з наставником. Він такий великий, і ти сидиш за цим кермом, його 17 тонн їде. Дуже сподобалось. Навчання безкоштовне і тут є 2 механізми. Якщо приходити від центру зайнятості за сертифікатом чи ваучером, або звертатися безпосередньо в депо. Якщо навчання оплачує комбінат, тоді мусите підписати контракт і відпрацювати рік. Звісно, буває таке, що людина на якомусь етапі розуміє, що їй це не дано, їй це не потрібно. Відраховують або пропонують іншу посаду. Якщо всю вартість буде покривати держава, то вона, звичайно, нікому нічого не винна. Якщо це покриває наше підприємство, воно зацікавлено в водіях, то, звісно, ми підписуємо контракт, що вона повинна хоча б рік відпрацювати, тому що вкладає підприємство в них гроші. І буває таке, що не виходить, не кожному ж дано. Не моє, але ви можете працювати в нашому підприємстві, але на іншій посаді. Діафрагма з порожнім штоком. За партою старанно конспектує матеріал Людмила Сидоренко. Раніше жінка працювала продавчиною. Незабаром керуватиме тролейбусом. Водійський досвід має. Щоправда, кермувала лише легковим автомобілем. Піти працювати в депо вирішила через патріотичні почуття. У мене знайома працює в депо номер 2. Кажу, дуже не вистачає водіїв. Якщо є змога і бажання, то можеш прийти до нас попрацювати. Ми дуже хочемо навчитися і працювати, допомагати нашим хлопцям, які пішли за нас воювати, а ми хочемо зайняти їх місце, щоб допомогти, поки вони повернуться. Чомусь так стається, що показує практика, що жінки краще водять тролейбуси.
Та чоловікам тут теж раді. Гендер не має значення, як і місце проживання, реєстрації здобувача освіти. Серед студентів нинішнього курсу троє хлопців з Чернігова. Нам надали житло у автобусному парку. Ми там мешкаємо вже півтора місяці. Володимир після навчання планує повернутися працювати в рідне місто. До речі, частина київських водіяк, які нині виїхали за кордон, швидко знаходять роботу по спеціальності. Багато в Литві, в Латвії працюють там на тролейбусах. Після навчання студентів чекає офіційне працевлаштування з повним соцпакетом, лікарняними і відпустками. Ну, в середньому десь заробітна плата водія тролейбуса або трамваю 3-го класу. Ми їх випускаємо десь від 20 до 25 тисяч. Якщо зацікавила перспектива керувати електротранспортом, можна звернутися до центру зайнятості, аби отримати безкоштовні сертифікати на навчання. Наталія Білогурова, В'ячеслав Серебрєнніков, телеканал Київ.